Так, ранок недобрий. Починається з того, що от ми вже всі зібрались спускатися до машини і включили тривогу. І ми всі дружно лишаємося вдома, поки не закінчиться тривога. Отаке живемо. Небо сьогодні гарне, дивіться. Видно вам? Дуже гарне небо сьогодні. Давайте з вами сьогодні знову порахуємо, скільки стаканів води я п'ю, а то я чогось збиваюся з рахунку. І от після сьогоднішнього відео я точно переконаюсь, скільки я п'ю, бо я кожен день вроді би стараюсь пити в одній чи самій годині, або по кількості так само, але я не впевнена, 6 це, 5 це, 7 це, чи 8. Мені самі цікаво. У мене стакан 200 мл. Якраз і дізнаємося, скільки літрів води я в день п'ю, бо того, що я п'ю, мені трошечки замало, бо під вечір мене зазвичай тяне на воду, але я вже в 10 не п'ю, тому що, по-перше, я спухаю на ранок, по-друге, я тоді півночі бігаю в туалет. Стакан номер 1, 8:30. Я не буду весь час рахувати стакани, тому що я після 10 зіб'юся вже. Мачно. Мені не зайшло. Ну тому що там протеїна, воно мені зайшло. Ой, який красивий хлопчик. Ну мені випсі, я от оце один раз косила туди і все. Максимка там. Який гарний хлопчик. Ой, який красивий. Ні, ні, Максим, не треба пальчиками пхати туди. Так, він же нюхав. Одинадцять. Щоб так було. Одинадцять. Ти такий гарний, так зараз пасує зачіска. Мені подобається, як тільки дитина. Вісім. Ні, туди. Вісім, так. Вісім. Вісім. Ой. Тато кава. Ти каву не хочеш? Ще вінка. Так. О, точно. Нема просто молока? Екватор. Екватор. Часті. А ти є вінка. Ну, сіх, я тобі дала. Так, там є пересечка, ти знаєш так. Коли попереш під тепресно. Сніданок. Солена вівсянка з фетою, твердим сиром, кропом, чія трошки і перчик. І канапочка. І я думаю, що до доповнення буде шпинат. В общем, я тут ще під'їдаю шпинат від вівсянки. І капусту собі дістала, бо щось мені захотілося. І Максимко гамає. Ну, я не все з'їла, але понадкушувала, і це теж. Знаєте, що мені здається, помогло худнути мені? І допомагає здоровий сон. Ой. Я почала лягати 10:30, максимум 11:20. Це прям максимум за ці 3 тижні, що я так лягла. Ні, був один раз, що я сиділа щось до першої ночі. Я навіть не пам'ятаю, що це було таке. А так, то в більшості я тепер стараюсь лягати до 12-ї, і я засинаю до 12-ї, і сама прокидаюсь 8-ма, за 10, 8-ма, отак. І мені здається, це покращило самопочуття, і через це я менше стресую, щоб ви розуміли, я взагалі зараз майже не стресую. Оце перший тиждень, погані новини були, то я стресанула, а далі якось воно лайтово проходить. Я не так стресанула, коли машина зламалась, як коли відео. Видалося якраз за 2 тижні друга причина, бо я дуже сильно стресанула, але там важко не стресанути. А так я така більш спокійніша стала, мені здається. І через це мене менше тягне на їжу. І через те, що я почала слідкувати за тим, скільки чого я їм, в плані, щоб я їла зелень, щоб я їла овочі, щоб я їла фрукти. Я за цим слідкую і мені не хочеться солодкого. Якби хочеться. Ну от вчора я з'їла ту цукерку, і ще досі мені не хочеться солодкого, я через це їла солений сніданок. Мені через ту цукерку взагалі солодкого не хочеться. Плюс я вважаю, що ту цукерку можна замінити як цілий прийом їжі час від часу, інколи.
Тому що ти прям фініком тим і горішками так наїдаєшся, що це, що я повечеряла, бо я розуміла, що якщо я не повечерюю, то потім я все-таки захочу їсти. І я повечеряла, щоб потім не зірватися і не відчувати голод. Але, в принципі, якби я цукерку поїла година 4-5, все, я могла б вже більше не їсти, бо я навіть дуже наїлася. Цукерка і кава, от прям топчик. Максим тут їсть і їсть, їсть і їсть, їсть і їсть. Думаю, боже, скільки влазить в ту малу дитину. Росте здоровий організм. А, ну так, я хотіла просто поділитися з вами за сон, що я почала краще спати, і це прям відображається на схудненні. І мені здається, я запустила процес своїми травами, щоб я почала схуднути от з тої незрушимої точки, тому що хоч не хоч, я на вагу інколи встаю, і по вазі я бачу, що пару грам та йде час від часу. Ну і по сантиметрам видно. Що тут припіднятися, та видно, що йде. Сьогоднішнього дня в мене знову починається спорт. Буду надіятися, це все піде більш стрімко. А ще, знаєте що? Взнавала я за всякі жиросжигаючі таблетки. За БЦА взнавала, за оці таблетки і за L-карнітин. Якось так вона називається, я тут напишу. Ну, не рекомендує мені ніхто займатися подібною фігньою. Якщо ви колись приймали щось таке, щоб більше енергії було, щоб жир спалювався, ну от будь-що. Напишіть, будь ласка, про ваш досвід. Дуже цікаво. І чи потім нема такого, що ти стаєш від цього залежний, чи що вертається вага. Тому що мені настільки хочеться пошвидше скинути, хоча це неправильно, але хочеться. Я з цим не зможу боротися. Що от я знаю за різні такі от способи, методи. Алло. Є файли ДВГ з розмірами. Я просто з піцом видалив розміри, думав, навпаки, їм вони заважають. Господи, мій милий. В попередніх листах там файли, вони ж не помінялися. Я ж просто табличку поміняв і ще доклав ДВГ без розмірів. З розмірами є попередні файли там. Зараз буду шукати. Так, добре, давай. Пішли з чоловіком на каву в машині. В нас зараз на годиннику перша. На перша година в мене середня кава, лате на кокосовому, в нього сладеньке, і в мене сладеньке, але я це все не з'їм. Я щось просто понадкушую. Тут круасан з сушеним молоком, а там вишнева булка з заварним кремом. Може, це завезли Максима в садочок, випили каву. Так, з круасанами. До речі, я зрозуміла, що я вже відвикла від такого круасани, оце от все. Ще кава, да, ока, оце круасани. Я з'їла пів круасани і з'їла півтої булочки. Ну, не знаю. І викинула, бо Андрію не сподобалося. Ну, коротше, таке собі. І я після того, як це з'їла, думаю, блін, ну, краще б я з'їла салат зі шпинатом. Або канапку з авокадо смачну. Або капусту брюссельську. Ну нічого, в мене на обід буде і брюссельська капуста, і може гречка, або може трошки макароні, або салат зі шпинатом. Коротше, подивлюсь. Це буде видно в обід. Зараз нічого просто не хочу, я так перебила собі апетит цим солодким. Навіть спорту не хочеться. Тому я щось сіла записувати. Оце попили каву, я прийшла додому і знов тривога. Знову зліз з Білорусі, знову розвідний літак літає, коротше, жесть. Я думаю, краще вже Максим був вдома. Ладно. Тоді все буде добре. Я сідаю для вас монтувати відео. А воду ще не пила. Нема кадрів з водою, бо от ще не пила, скільки я там зранку випила, да, і все. Я поясню, чому мені оце другий день підряд щось вода не заходить. Я купила лимон, а він тупо гіркий. І вода, коли я її заливаю гарячою водою, вона не кисла, а гірка. І я це п'ю тупо через силу.
3 дні не робила спорт. І коли сідаю, ноги так трясуться. Ой. А ще пробувала підключити вагу до телефона. Нічого не виходить. А я інструкцію викинула. Така нуда. Я ще думала сьогодні табату зробити. Ну я не знаю, чи в мене хватить сил. Там не так багато, там 35 хвилин. 3 табати тільки. Розминка і перед тим. Після і перед, і після того розминка. Ми побачимо. Сьогодні тривоги, бо зараз знову має бути тривога. Хочу зазняти вам відео замість якогось дня влогового, як я борюся з целлюлітом. Поставте плюсик, кому цікаво. Хто б таке подивився. Суто мої лайфхаки. Що я роблю вдома, крім того, що я ходжу на антицелюлітний масаж. До речі, антицелюлітний масаж мені лишився 5-6 разів і все. І далі я подивлюсь, який результат. Якщо хороший, то постараюся раз в 2 тижні хоча б ходити до літа. А якщо я зможу підтримувати вдома, то не буду ходити, бо, блін, теж тратити 770 гривень. Я збирала тільки на 10 масажів, не на 12. Ну, по відчуттям, треба буде зробити десь 12. Пішла за ще одним стаканом води. Тільки що зважилася. От зараз на годиннику 16:30. У мене лишилося поїсти годину. А я не голодна зовсім. Взагалі не голодна. Мені ж навіть вода не заходить. Просто ті круасани в першій годині, то треба було не їсти, то було зайве. Краще б я тушені овочі з'їла година 4. Ну ладно, вже не буду їсти, бо я досить багато сьогодні з'їла і на сніданок калорійно, і оце на обід ті круасани, ще й з кавою, ще й не з маленькою, а з середньою. Так от, стала тільки що на вагу, 5:30. Враховуючи, що я сьогодні все їла і пила от воду одну тільки що, важу. 58 450. Рано радуватись. Ну, до 55 лишається все менше і менше. Мене не радує, що я так повільно скидаю. Але це нормально, тому що якби я важила 100 кілограм і за місяць скинула би 8-12, то на мою комплектацію 100 кілограм це би була нормальна цифра. Оскільки я важила 60-900, ну 61, 60-900, і за скільки, за 2 тижні, ну десь 3, плюс то, що я не знімала, неповних 3 тижні, я скинула, так скільки це, 3 кілограми, да, 60-59-58, да, 3 кілограми. Тобто виходить десь по кілограмчику в місяць, але, в місяць, в тиждень, але зараз вже вага пішла. Зараз вага вже йде набагато повільніше, тому що спочатку вийшла вся рідина зайва і токсини, все, що опухало. А потім вже я почала скидати. І того, що вийшло, десь 1,5-2 кілограми, бо вони прямо так скинулись. Як тільки я почала пити тільки воду із денстоянки, отак от просто кожен день воно йшло, йшло, йшло. А тепер вже поскладніше. Ну, я дуже надіюсь, що це вже воно сунулося з мертвої точки, як то кажуть, і йде вниз. Це гаряча вода. Мало холодної дала. Подивлюся півсерії «Чорне дзеркало». Напишіть, хто з вас дивився «Чорне дзеркало» і як вам. Тому що там щось перший сезон, 3 серії. Це так має бути? Дуже дивно. І перша серія, де чувак має займатися статевим актом зі свинею на телебаченні. В прямому ефірі. Треш. А друга серія? Це повна протилежність першу. Це взагалі не та тематика, взагалі не то. Ну я ж не додивилась, ну там просто взагалі якийсь нелюдський світ. Коротше, щось дуже дивне. Не пройшло і хвилин 2. Слава Богу, якраз зараз 16:32. І Максима якраз цю годину будять. Стосовно влогу, до речі, я монтую влог. Потрошки я монтую. Мені просто більше зараз подобається кожен день виставляти відео про моє схуднення. Це мотивує вас, це мотивує мене. Це мене заставляє триматися, не здаватися.
Сподіваюсь, це вас мотивує триматися, не здаватися. І мені це якось зараз ближче. Я і те, що крутиться довкола мого харчування, мій спорт, якісь лайфхаки для вас, щось таке. Я трошки вже починаю вам вставляти Максимка, Андрія, що я готую. Ну, в більшості я стараюсь цього не вставляти. Але я вже влог почала монтувати, там ще озвучка і музика. А ще я таку класну музику почала знаходити і вставляю її потрошки. В якийсь із влогів ставила дуже прикольну пісню. Я там написала, щоб ви зацінили, яка на фоні грає музика, прям мені в кайф. Я вставляю тільки безкоштовно, тому що на платну в мене ще нема грошей. Або так. Зараз сижу і думаю, мені так страшно не вечеряти, тому що я боюся, що я година 8-9 зірвусь. Ну я не хочу в себе впихати, я в натурі не голодна. Ну я ще може проголодаюсь за 40 хвилин. Да. Ну я не голодна взагалі, ні капельки, зовсім. І я боюсь, щоб я не зірвалася. Ми Андрію кажу, треба десь Максима забрати з садочка, піти гуляти, десь кудись піти, щоб я прийшла додому година 9. Поки Максима покупаєш, побавишся, оце збереш перед сном. До речі, я ж не сказала, 9 лютого Максим... Я розумію, що вам ця інформація зовсім не потрібна. Ну для мене, для мами це така радість, 9 лютого. Це Максиму майже 2 роки і 5 місяців. 30 лютого буде 5 місяців. Максим вперше сам попісяв і каже мені: Максимко, молодець! Я так боялася радіти занадто емоційно, тому що я коли занадто емоційна, він трохи лякається. А для мене це було таке щастя, я прям в шоці була. Він прям принципово такий не хотів вдягати підгузник. Він от сам на горщик. Я пішла, йому показала, як вилити. Боже, це, ой, це такий кайф. От, що я навіть забула, про що я вам розказувала. Ну, я це навіть в блокнотик його записала, дитячий, що він 9 лютого. Це не те, щоб я його висаджувала, а він просто бігав без трусиків. Один раз запісявся. Ну, я поміняла, тому що попка трошки така була. І треба було голеньким походити. І він зазвичай на свечері голеньким ходить. Потім другий раз запісився, бо він п'є в нас дуже багато. Він може воду хлібати літрами. Знову запісився. Ну, я знову поміняла штани, я на це не реагую. Кажу, ну, мокренький, давай, знімай, міняємося. Третій раз він ходить, там щось тримається, тримається. Кажу, може, ти пісяти на горщик хочеш? І він такий на горщик сідає. Я дивлюсь і робить свою справу. Я просто шоці. А потім такий стає, натягає назад труселя і такий... Максимка, молодець. Ну, чекін там говорить. Ой, це було неймовірно було. І після того він ще хотів пісяти. І рази три сам підбігав, і, ну, але в шортиках, в своїх трусиках таких. У нього такі боксерки. Сідав сам на горщик. Я йому казала, що Максимку перед тим, як сідати, треба зняти, але він ще не вловив. Для чого? Йому треба знімати штани. І він просто сідав і так сидів, дивився вниз і чекав, ну не пісяв. І за цілу ніч він в підгузник напісяв один раз. Це такого ще ніколи не було. Хоча він пив. І зранку таки встав і щось запісяв тримається, і я розумію, що він терпить. І я зрозуміла, що він починає стримуватися. І я його давно вже не вчила, я навіть горщик сховала, я його вчора тільки дістала, просто заради експерименту. Ну, блін, це такий кайф, коли ти бачиш, як твоя дитина розвивається і росте. Це прям кайф. Я в садочку сказала про це сьогодні. Кажу, на вихідних будемо пробувати. Чи це мені здалося, що він вже готовий? І хоче на горщик. Чи це в нього просто одноразова акція була? Я завтра зранку буду їхати на антицелюлітний масаж, закуплю трусиків, і ми на вихідних з ним попробуємо ходити тільки по дому в трусиках і сідати на горщик. І я вам потім розкажу, поділюся, що це таке було. Надіюсь, це не одноразова акція. Але якщо одноразова, нічого страшного, я не хвилююсь. 2,5
це ще такий вік, що можна ще до 3,5 в підгузках. Ну, але це моя особиста думка. Хтось вважає, що до 2 років підгузки, потім зразу гощів. Я просто не хочу себе мучити, його мучити і ходити всюди з тряпкою витирати все. Я хочу, щоб було лайто. 6-та година, прийшли з садочки, я все-таки їм йогурт, банан цілий з чиа. Тому що я прям вже відчула, що я голодна, і я не протримуюсь до завтра, тому отак. Я тут загалом не стримуюсь, тому що я роблю свої улюблені овочі. Просто на пару. Котлетки сочевичні. І тут зараз будуть варитися спагетті з сиром. Там я вже натерла. Я просто не зможу сидіти і за цим спостерігати. Ох! В общем, я зрозуміла, що краще не робити отакі перекуси круасанами, тому що якби я повноцінно пообідала, я б зараз не вечеряла по 7. Ну нічого, все окей, головне в таких моментах сприймати себе нормально, з вдячністю за все. А ще в мене на відео такі червоні щочки, де-не-де синячки, як отут, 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 отам десь. Отут, оце, це після тої APL процедури, то що, чу-чу-чу, лазер, воно що, не зажило, 10 днів треба, щоб зажило хоча б. У мене останній стакан води, і я лягу спати, бо я от тільки що вклала Максимка, у нас світла нема, коли я простулася, коли з ним заснула, буду вмиватися. І йти в ліжечку. Я завжди п'ю воду, коли зуби почищу, тому що якось пересихає в роті. Не знаю, у всіх така фігня. Отак. Дякую всім за сьогоднішній влог. На добраніч. До завтра.